прогноз погоди на першому діловому у студії Ганна Василевська. Далі дізнаємось, яким буде третій день 2017 року. Наші предки вважали, що якщо до цього дня багато снігу впало, то можна очікувати хороший урожай. А якщо сніг не вкриє землю, то врожай в цьому році буде бідним. Вже розпочався другий місяць зими, а морозу немає. Стовпчики термометрів у центральній Україні сьогодні не опустяться нижче позначки мінус 1. Вночі мінімальна температура становитиме 4 градуси із мінусом. Мешканців Кропивницького порадує ясний ранок і вечір. Вдень небо над містом вкриють хмари. У західних областях погода буде гіршою, ще на світанку на небі над регіоном з'являться перші темні хмари, яких ставатиме все більше протягом дня. Майже в усіх містах сніжитиме, лише мешканцям Чернівців не знадобляться парасолі. До снігу в Ужгороді додасться ще й дощ. Доволі тепло буде на півдні, в Одесі та Сімферополі повітря прогріється до 5 градусів із позначкою «плюс». Температура у Миколаєві та Херсоні буде усього на градус нижче. В усіх містах регіону сонце то визиратиме за хмар, то ховатиметься за ними. Перемінну хмарність слід чекати мешканцям східних областей. Ясний ранок обіцяють у Донецьку та Харкові. Небо над Луганськом проясниться ближче до вечора. Найнижчу температуру у регіоні зафіксують у Харкові – 1 градус нижче нуля. У Луганську та Донецьку прогнозують плюс 2. У північній частині України буде прохолодніше. Температура триматиметься у межах від 2 градусів з мінусом до нуля. У всіх містах регіону сніжитиме, але опади будуть незначними. У Чернігові, Сумах та Житомирі прогнозують суцільну хмарність. Суху погоду обіцяють у столиці, утім небо над Києвом увесь день перебуватиме у полоні темних хмар. Таким був прогноз погоди на 3 січня. У місячному календарі вказано, що це прекрасний день для творчої та доброчинної діяльності. Вітаю вас із новорічними святами! Бажаю вам нових зустрічей, прибуткових проєктів та завершення усього задуманого в новому році. З вами була Ганна Василевська. Хай вам щастить!